Такі операції стають менш травматичними. Донецькі хірурги навчилися видаляти пухлини в мозку через ніс. Після такої операції пацієнт виходить із лікарні вже за тиждень, а ще із поліпшеним зором. Про нові досягнення людей в білих халатах – Світлана Фечун. Раніше, щоб видалити пухлину, треба було робити трепанацію черепа, розповідають медики. Смертність була 10-15%. От одного доступу пацієнт мог как бы не прийти в себе. Расстройства психіки зустрічались після цих операцій. Нині хірургам не потрібно робити жодного розрізу. Через полость носа лор-врач или отоларинголог вскрывает клиновидную пазуху и делает доступ к турецкому седлу или основанию черепа. Затем нейрохирург удаляет эту опухоль и лор-врач укладывает листки слизистой на место. Операция триває близько 2 годин. Усі дії лікарі роблять під мікроскопом за допомогою навігаційної системи. Операция проходит в 2 раза быстрее. Пациент вечером уже может ходить. На 5-й сутки он может выписываться домой. Проснулась, ни боли никаких, я не ощущала ничего. У багатьох випадках пухлини в мозку дуже знижують зір. Після операції через ніс у більшості пацієнтів гострота зору підвищувалася до 25 разів, твердять хірурги. Тут видно, що зрительні нерви розположені над опухолью і якби натягнуті, перерозтягнуті були. Операції із видалення пухлини в мозку останнім часом побільшало, кажуть лікарі, і додають, це позитивна тенденція, яка свідчить про якісне зростання діагностики. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, ТСН 1+1.